У Мукачеві розквітла шалена сакура. Таку назву дерево отримало через нетипове цвітіння по кілька разів на рік, зокрема й посеред зими. Про існування знають як місцеві, так і туристи. При появі перших квіток соцмережі рясніють фотографіями. У нас тут у Мукачеві вже вона давно. То ще в 50-х роках була, чи в 40-х посаджена. Звісно, красиве дерево. Щороку навесні Закарпаття манить сотні туристів. В нашому краї навіть організовують сакурові тури, аби люди могли помилуватися красою рожевого цвіту. Я сама народилася в місті Мукачеві, але вже 7-й чи 8-й рік живу у Львові. Але кожного року приїжджаю сюди, коли період цвітіння сакур, щоб насолодитися цією всією квітучою атмосферою. І всіх друзів з куточків України також беру з собою, щоб поділитися цим своїм мальовничим містом. І щоб вони теж побачили, що таке сакури, бо в них, звичайно, немає ніде. Саме в Мукачеві знаходиться найдовша сакурова алея на Закарпатті. Найстаріше дерево росте також тут. А от, власне, ось це дерево, яке розташоване майже в самому центрі міста, чомусь розквітає завжди раніше, ніж всі інші. У нас є також кілька алей з сакурами, але, от, власне, це було помічено, що навіть квіточки розквітали і взимку. Тому це обов'язковий пунктик для туриста нашого міста. Дерева сакури вважають туристичною принадою Закарпаття. В нашому краї її висаджують під час толок, в рекреаційних зонах та нерідко навіть на власних подвір'ях. Хоч сакура, зрозуміло, не плодоносить. Тож помилуватися навесні рожевим квітом можна мало не по всій області.